Деталі жорстокого вбивства заробітчан з Тернопільщини та ще дві аварії з потерпілими. Це програма «На гарячому». Я Тетяна Скиба. Про ці та інші кримінальні події вже далі. Вбитими у Польщі українськими заробітчанами виявилися жителі Тернопільщини. Трагедія сталася у ніч 7 по 8 грудня у селі Доброславов Люблінського воєводства. В одному з житлових будинків правоохоронці знайшли тіла двох чоловіків. Відомо, що одному з них було нанесено 18 ударів ножем в область грудей та живота. Іншому 5 ударів у шию та груди. Загиблі зі Зборівського району. Підозрюваним у вбивстві виявився 36-річний українець. Свою провину він визнав. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Заліщиках. Вчора водій автомобіля «Рено» збив людину, яка переходила на освітлену дорогу за межами пішохідного переходу. З місця події кермувальник втік та залишив транспортний засіб. Викликали поліцію та швидку допомогу вже небайдужі перехожі. Втікача правоохоронці розшукали. Ним виявився житель Чернівецької області. Чоловік зізнався, що людину він не помітив та втік, бо злякався. Як з'ясували у поліції, пішохід та водій були у стані алкогольного сп'яніння. Вже на Лановеччині не розминулася вантажівка та легковик. За попередньою інформацією, під час пуску на засніженій дорозі грузовий автомобіль занесло. В результаті він виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у ВАЗ. 57-річна пасажирка автівки потрапила до лікарні зі струсом та забоями голови. Обох водіїв взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. 24-річний житель Лановеччини обікрав свого сусіда. Чоловік поцупив сумку з документами та грошима, коли побував у помешканні господаря. У поліції злодія розшукали, ним виявився молодик, що мешкає неподалік потерпілого. Речові докази поліцейські вилучили. Триває досудове розслідування. Поліцейські розшукують тернополянку Ковальчук Маріанну Іванівну. Про зникнення 22-річної дружини повідомив у поліцію її родич. Вона вийшла з дому вранці 10 грудня, де зараз знаходиться, її рідні не знають. Якщо вам відома будь-яка інформація, телефонуйте за номерами на екрані. Фейковий поліцейський автомобіль затримали у Києві. У розмальованому під поліцейське авто знаходилося двоє молодиків. За словами хлопців, вони знімали соціальний ролик. Та дозвіл на зйомки, як дізналися справжні патрульні, було оформлено неправильно. А самі зйомки насправді мали відбуватися в іншому районі Києва. Відтак, за незаконне використання символіки поліції та спецсигналів, псевдополіцейських затримали. Одного з них одразу відправили у військомат. Бережіть себе і своїх рідних і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. На все добре!